Інна та Анастасія ще не вирішили, на що саме витратять гроші у Всесвітній день шопінгу. Кажуть, частіше за все, за зниженими цінами купують одяг собі або дітям. В Аліекспресі завжди висвічується 11 ноября, да, це день шопінгу, точно, да. Наверное, что-то на день шопінгу, 11 ноября, какую-то покупку совершу, скорее всего, это будет какая-то одежда. Сейчас не так на себя покупаешь, потому что больше детям. Пан Антон намагається не робити спонтанних покупок. Раніше часто замовляв одяг через інтернет та виключно з-за кордону. Американські сайти, да, там дійсно можна приобрести вещи там со скидкой. У них дійсно є скидка. А за наші не скажу. У деяких магазинах вже підготувалися до дня шопінгу. Наприклад, одяг, взуття чи навіть сумки можна придбати зі знижкою від 10 до 90%. 5 акцій хороших і можна щось собі підібрати. 25% на вторую пару. Тоже ж осінь, зима або сумочка буде діяти. 30% на третю пару. До 90% на колекцію прошлих сезонів. Скидочек у нас очень много. 11 числа у нас будет 10% скидочка на любые группы товара, и включая и свитерочки, и курточки, и джинсики. 50% скидка есть на некоторые товары. Пані Любов у магазине техники шукає кухонный комбайн та вже зробила першу покупку зі знижкою. Скидками, конечно, пользуемся. Сегодня вот купила по скидке себе машинку. Також у цей день можна буде зекономити на придбанні смартфонів, аксесуарів та побутової техніки. Самая популярная, распространенная на сейчас позиция – это является смартфон. Ну и, конечно же, будет предоставляться скидки хорошие на такие категории, как мелкий быт, крупный быт, телевизоры, мониторы и все остальное. Купує акційні товари й пан Андрій. Чоловік впевнений, більшість знижок створені штучно. Ход рекламний. Довго я моніторив одну річ, як саундбар, да? Была скидка до праздничных и так далее, такая-то цена. Потом ее повысили и в ноябре сейчас скинули. Психологи кажуть, такі масові розпродажі нічого поганого в собі не несуть. Виграють обидві сторони. Продавець має змогу реалізувати свій товар, а покупець – непогано зекономити. Щоправда, треба вміти вчасно зупинитися. Є поняття таке – увлеченность. И эта степень увлеченности и у каждого своя. Ну, есть некоторые неудовлетворенные потребности, за счет которых шопоголизм является компенсационным моментом. Та що робити, якщо людина не має межі та витрачає гроші на зайве? Надевается такой браслетик в виде резиночки, и как только видит там девушка или мужчина и хочет купить, а у него уже 4 модели такой, ну, прямо в руках, в сумке, он берет эту резиночку и, оттягивая, щелкает себе по запястью, ощущает боль, и для него это знак «стоп». Також треба заздалегідь виділити певну суму на покупки і більше неї не чіпати. Надія Торопенко, Наталія Шарай, інформаційна програма «Дзеркало».